У Києві президент України Володимир Зеленський провів іфтар з військовими мусульманами, депутатами, дипломатами, міністрами Туреччини, лідерами меджлісу, а також представниками духовенства. Іфтар – це вечірня трапеза під час священного для мусульман місяця Рамадан. Бажаю всім здоров'я. Салям алейкум. Радий вітати усіх вас. Радий, що у нас в Україні продовжується наша нова традиція. Коли ми так разом, традиція іфтару – це традиція нашої поваги, передусім нашої вдячності українській мусульманській спільноті, всім нашим людям, які відзначають Рамадан. Зокрема, президент згадав про громадян України, які знаходяться в російському полоні, а також на тимчасово окупованих територіях. Ми пам'ятаємо про всіх наших людей, які в полоні, які на тимчасово окупованій території нашої незалежної країни. Ми пам'ятаємо про наш Крим. Ми ніколи цього не забуваємо. Про наш український Крим. Ми працюємо, щоб всі наші люди повернулися додому, як Наріман, як Лініє, і разом наближаємо мир та справедливість для всіх в Україні, для нашої України. Світлого усім Рамадану. Це надзвичайно важлива подія як для України, так і для наших партнерів, які дивляться на те, що тут відбувається наставлення всередині президента до військових, на повагу до релігійних обрядів. Зеленський нагородив військовослужбовців-мусульман державними відзнаками за віддане служіння українському народу. Це нагорода для всього нашого батальйону, який мужньо боровся з ворогом на полі бою. Ми будемо боротися, допоки Крим не буде вільним. Я звернувся до президента з проханням розглянути можливість присвоєння батальйону імені Намана Челебіджіхана, видатного кримськотатарського політичного та релігійного діяча, а також вручення прапору батальйону офіційно, щоб в Збройних силах України, незалежно від того, хто буде управляти цим батальйоном, щоб завжди був кримський батальйон в силах Збройних сил України. Дуже приємно осознавати, що мої всі труди, всі завзяті мої бажання, все, що виконується, все це не просто так, що це оцінюється керівництвом військово-політичним, військовим керівництвом нашої держави. Тож це ще один плюс для мене як військовослужбовця, для того, щоб здобути перемогу над ворогом. Президент відзначив кримсько-татарського військового для Вєра орденом «Золота зірка» Героя України посмертно. Володимир Зеленський вручив нагороду дружині загиблого воїна. Президентський іфтар став традиційним. Започаткували його 3 роки тому. Цього року він відбувся в мечеті, який торік постраждав від атаки ворожого дрону. О той, хто зіслав Писання, дарує мир нашій країні. Амінь.